як отримати ідентифікаційний код платника податків, податковий номер в Україні. Якщо тобі цікаво дізнатись, то дивись це відео до кінця. Привіт, мене звати Янків Богдан, я є бізнес-юристом. Я допомагаю підприємцям з юридичної точки зору будувати їхній бізнес. Допомагаю з податками, з транзакціями, з веденням бізнесу, створенням бізнесу чи припиненням бізнесу, а також з будь-якими іншими питаннями, що трапляються під час здійснення бізнесу. Тому, якщо тобі цікаво отримувати актуальні юридичні консультації щодо цих питань, безкоштовні, то обов'язково підпишись на цей канал. А також розкажи друзям про цей канал. В цьому відео я детально розказую, як отримати ідентифікаційний код платника податків в Україні. Загалом отримання цього коду актуально для двох категорій осіб. Перша категорія – це батьки, які хочуть отримати ідентифікаційний код своїм дітям, а також закордонні інвестори, які хочуть здійснити якусь транзакцію з бізнесом чи з нерухомістю в Україні. Для того, щоб отримати індивідуальний податковий номер, тобто ідентифікаційний код в Україні, потрібно відвідати фіскальну службу, вона ж податкова. Це потрібно зробити або особисто, або через свого представника. Якщо ви відвідуєте податкову особисто, то зрозуміло, що при собі потрібно мати паспорт. Якщо ви відвідуєте податкову за допомогою свого представника, тобто не особисто, то такому представнику потрібно або видати довіреність, або якщо ви представляєте своїх дітей, то вам потрібно мати свій паспорт та свідоцтво про народження дитини. Також для того, щоб отримати податковий номер платника податків в Україні, потрібно оформити реєстраційну форму під номером 1DR. До речі, приклад заповнення цієї форми, а також пусту форму, ти можеш завантажити за посиланням під цим відео. Так само за цим же посиланням ти можеш завантажити приклад довіреності для представництва інтересів, щоб отримати податковий номер для інвестора або іншої особи. Важливо мати на увазі, що якщо ти хочеш отримати індивідуальний податковий номер для своєї дитини, то тобі потрібно звертатися в податкову за місцем прописки дитини. Якщо ти хочеш отримати ідентифікаційний код для інвестора, то тобі потрібно звертатися в податкову або за місцем проживання такого інвестора. А якщо місце проживання в Україні його немає, то можна звернутися в будь-яку податкову на території України. Звертаю твою увагу, що для того, щоб отримати індивідуальний податковий номер для іноземця-інвестора, потрібно перекласти його іноземний паспорт на українську мову. Цей переклад потрібно завірити нотаріально та під час подачі реєстраційної заявки 1DR пред'являти у податковій для ознайомлення. В перекладі паспорта іноземця потрібно ретельно перевірити його повне ім'я та перевірити, чи правильно зроблена транслітерація. Наприклад, якщо є вже якісь документи в цього іноземця на руках і там транслітерація його імені зроблена по-інакшому, то в податковому номері буде не сходитися ім'я, прізвище та по батькові, якщо в нього є, із документами, які в нього вже є на руках. І буде важко довести, що це одна і та сама особа. Тому на це треба додатково звернути увагу та ретельно перевірити. Маючи на руках індивідуальний податковий номер, тобто код платника податків в Україні, ти вже можеш здійснювати будь-яку угоду, наприклад, купівлі бізнесу, купівлі нерухомості, одержання кредиту чи будь-якого іншого договору, що можна підписувати в Україні. Податкова видає ІПН, індивідуальний податковий номер, якщо це громадянин України, то на протязі 3 днів, а якщо це іноземцю, то на протязі 5 робочих днів. Отже, приклад заповнення заяви для отримання ІПН, а також довіреності для отримання ІПН є під посиланням за цим відео. Ти можеш завантажити. Якщо тобі потрібна юридична допомога для отримання ІПН, то можеш контактувати зі мною з допомогою контактних даних, що є на моєму сайті. Я обов'язково допоможу. Так само, якщо в тебе є якісь запитання, то пиши коментарі під цим відео. Я обов'язково відповім. Не забудь поставити цьому відео лайк, підписатися на канал, поставити дзвіночок цьому відео, щоб не пропустити нові відео, а також розказати своїм друзям про це відео. Побачимось в інших відео, що є на моєму каналі.